кінець епохи дворового декору. У Києві комунальники оголосили війну шинам. І почали викорчовувати автопокришки. Мешканці будинків таке несподіване генеральне прибирання ландшафтної творчості, м'яко кажучи, не сприйняли. Наш Богдан Вербицький з'ясував, що ж насправді корисне можна зробити із відпрацьованої гуми. Що робити з гумовим прибудинковим декором? Разом із соціологиною Аллою Петренко-Лисак ми вивчаємо дворовий ландшафтний дизайн. А якщо говорити з тварин, то це найбільш наближені до самого матеріалу, з якого це роблять. Знову ж таки, це лебеді, це різноманітні крокодили. Загалом ціла композиція. І це все у звичайному дворі звичайного спального району столиці. У нас дуже багато пенсіонерів, і вони захотіли, щоб квіточки тут були. Замінити їх на огорожу, а ще облаштувати клумби жителі просили ЖЕК неодноразово, але там постійно відмовляли. Тож вирішили зробити все самостійно. І таких шин у цьому дворі більше, ніж півсотні. Естетика сумнівна. Та чи безпечна така шинна фантазія? І бензперен, і це канцерогенні речовини, які можуть при потраплянні в організм людини можуть досить суттєво шкодити здоров'ю. Чому? Бо шини – продукт переробки нафти та інших синтетичних сполук. І під час розкладання всю цю таблицю Менділєєва ми вдихаємо. Тиждень тому комунальники в одному з районів Києва кинули виклик гумовому дизайну. І все шинне оздоблення з дворів почали вивозити на переробку. Але куди? І як у нас гуму переробляють? Була така доступна, широко доступна технологія, як піроліз. Іншими словами, це шини розтаплювали. Зала, яка, в принципі, вона калорійна і могла би бути використана як пальне. Могла б, але не використовується, бо підприємств, які працюють на такому паливі, в Україні нема. Тому всі заводи, які безпечно спалювали шини, закрилися. Ще один спосіб утилізації. Здрібнення на мілкі такі частки, які можуть також в там будівельних матеріалах використовуватись, можуть бути ставати покриттями бігових доріжок, майданчиків ігрових. Тобто переробляють на безпечні настили, а ще крихту використовують для будівництва доріг. Із неї роблять своєрідний чохол для покриття. Так асфальт менше зношується. Ще один варіант – лежачі поліцейські. Вони теж із гуми. Але ці кадри зняті не в Україні. Тож куди везти шину? У Києві комунальних пунктів прийому покришок близько 10. В одному зі столичних дворів ми знайшли шину і вирішили здати її на утилізацію. Це люди замучені вже цими колесами, розумієте? Беруть, вивертають мені, тоді я сама вручну тягаю його. А у вас тут шини можна здати? Ні, нас вже давно ліквідували. Тож зроблю огорожу від парковки, бо здати покришку на переробку мені так і не вдалося. Може, комунальникам вдасться. Богдан Вербицький, Олена Мендалюк, Сергій Килимник, Іван Біленко та Оксана Сергієнко. Телеканал «Інтер».